Нещодавно набула чинності стаття 30 закону про мову, згідно з якою усі надавачі послуг незалежно від форми власності мають обслуговувати споживачів українською мовою. Це стосується не лише сфери торгівлі, а й освіти, медичного обслуговування, соціальних послуг, послуг перевезення тощо. Тож ми вирішили опитати людей та дізнатися, чи важлива для них мова обслуговування. Так. Для мене важливо. Якщо я в Україні, я спілкуюся українською. Я в Іспанії, я спілкуюся іспанською. В Німеччині тільки німецькою. Так що це дуже важливо. На своїй землі я хочу говорити українською. Хочу сказати один такий випадок. Я навчалася в Росії колись. І коли ми приїжджали з Росії, говорячи там місяцями російською мовою, і в Києві до нас зверталися завжди російською. І це нас дуже ображало. Так, можливо. Стараюся говорити тільки на українській, відповідати на українській мові. І хотіло б на даний час, щоб наші люди дуже поважали свою мову. Тому що за кордоном люба країна дуже поважає свою мову і навіть гордиться своєю мовою. Ну, ми ще до того дуже далекі. Важливо тільки українською. Важливо. Чому? Тому що я по-російськи не розумію, по-українськи. Так. Я і українець кровний, родився тут, батьки, діди мої всі були українці. Мені не важливо. А чому так? Бо мені однаково, що я можу говорити і так, мені не важливо. Важливо українською. Тільки українською. Я відомо на Україні живу, то мені яка мова потрібна? Українська.